Меч, оздоблений золотом та бірюзою, прикрашений фігурами левів, має коротку форму. Вона характерна для сармат, кажуть науковці. Кочові племена шанобливо ставились до зброї та вирізнялися військовою доблестю та войовничістю. Меч обожествлявся в цій культурі. Є навіть згадка відомого римського історика Аміана Марцеліна про те, що сармати не знають ні храмів, ні хиш. Вони в землю встромляють оголений меч і моляться йому як богові війни. А ось гривна. Це сьогодні дане слово асоціюється у нас із національною грошовою одиницею. А 2000 років тому так звалася нашийна прикраса, яка була символом влади сарматського царя. Виготовлена із золота та оздоблена коштовним камінням. Це настільки цінний артефакт, що на широкий загал пропонують лише гальванокопію. Ви бачите поєднання у гривні найбільш важливих для кочівників символів. В першу чергу це символ кінь. Ми розуміємо із етнографії, з історії, що все життя кочівника пов'язане з конем. Золоті браслети, намиста, сережки, ритуальний посуд, коштовні прикраси для одягу – усе це 30 років тому знайшли вінницькі науковці у селі Пороги Ямпільського району, у похованні сарматського царя Інесмея. Він правив у першому столітті нашої ери. Територія його володінь займала половину сучасної України. Це була знахідка, яка відкрила яскраво невідому тоді ще сторінку історії нашого краю. Це була знахідка, яка зробила відкриття в історії, яка мала європейський резонанс. Усі ці скарби могли бути втрачені, кажуть учасники експедиції. Адже із трьохметрового кургану на момент розкопок залишився лише 30-сантиметровий насип. Історична пам'ятка була знищена сільськогосподарськими роботами. Коли почали його розкопувати, ми спочатку натрапили на величезну сміттєву яму, забиту там, ну, всім чим завгодно, тільки не археологічними знахідками. І лише якась невеличка частина цього кургану залишилася незнищеною. Ну, до речі, та господарська яма не дійшла до поховання сарматського царя всього лише на 50 сантиметрів. І тому це фактично це врятовані і для нас врятовані, ну, можна сказати, для всього людства врятовані такі унікальні вироби давніх ювелірів. 320 унікальних предметів сарматської культури були неодноразово представлені на виставках у музеях Європи. Нині побачити археологічні знахідки можуть і вінничани у краєзнавчому музеї. Коштовні експонати пильно охороняють. Науковці кажуть, і це не дивно, адже матеріальну та історичну цінність колекції важко переоцінити. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта».